Єдині знижки на Естезифін. 20% в аптеках подорожних, вам та ощадь. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють. Єдині знижки на Ентерожерміна. 15% в аптеках подорожних, вам та ощадь. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Ну, а далі ми вже продовжуємо нашою класикою, нашим Костянтином Грубичем, який досліджує український бізнес. Він хоче дізнатися, що, як і де зроблено саме в Україні. І цього разу він помандрував туди, до Новоодеської територіальної громади, де на Миколаївщині, от зараз ми зможемо побачити, намагаються не просто пережити важкі часи, а ще й розвинути туристичний бізнес. Не колись там після війни, після перемоги України над Росією, а вже зараз, в момент, коли війна все ще триває. Засновники міжнародного проєкту «Химери дикого степу» вважають, що у них є абсолютно усе для того, щоб приймати туристів. Ну і наш Костянтин Грубич робить спеціальне дослідження. Тому давайте пірнемо в цю пригоду разом з ним. Костя, доброго ранку. Ми вже тебе бачимо. У вас там прекрасна погода. Дикий захід просто. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі! Я хочу, щоб кожен зараз, хто дивиться «Ранок марафон», ви, Валентино, Олександре, відчули оцю потугу дикого, ну не дикого вже, а освоєного українського степу, українського півдня. Тому що зараз я вам покажу чудове поєднання культури, бізнесу і просто неспокійних людей. Тому що край над Богом того вартий. Щедрика річка прозора, водичка безілля шумить за сокою. Над Бугом рікою, мов брат і сестрою, на світ народились з тобою. Над Бугом рікою, на світ народились з тобою. Ось цей гурт називається «Тріо Легіт». Це українською мовою «Легкий вітерець». І отак легко, невимушено, ми вам зараз покажемо, скільки тут підприємців зібралося. Ось це флористична студія. Подивіться, які вони роблять дивовижні букети, вінки. На голові це що у вас, бавовна чи як? Так, це бавовна, сучасна, знаєте. Ми йдемо далі. Далі це ляльки за японською технологією крючком, гачком в виплень. Амігурумі. Амігурумі. А ось це пані Надія, яка це все вигадала, акумулювала. Пані Надію, пішли нашу прохідочку. Як виникла ідея і в чому сенс? Дійсно, туристи приїжджають до вас? Так, приїжджають. Взагалі-то наш проєкт «Химери дикого степу» – це частина міжнародного проєкту. Основна мета якої – це збереження наших традицій. І нагодувати. От ми прийшли господиню, яка готує дійсно, крафтові вироби. Дійсно. Так, щоб нікого не образити. Це бісероплетіння, це ікони ви робите, правильно? Картини. Так, так. Далі. Це медяник. Той, який тільки робиться тут, у нас на Новоодещині. Прямо на наших очах вони роблять. Да. Тут у нас медівники, медовари, і медовуха, і мед, і далі майстер-клас з мотанок. Правильно? Так, так. І оце ляльки авторські самі зробили. Це гирдани, це не тільки в Західній Україні, а у вас також. Добрий день, бісероплетіння. Тут цілий колектив, авторські ляльки. Де ви назбирали стільки талантів? Новоодещина дуже талановита. Тому ось так ми збираємось і завжди до нас приїжджають туристи. А ви оціните, Валя, Саша, що тут справжній фестиваль влаштували. Тільки для ранку марафон, щоб вся Україна побачила. Подивіться, ось мальовані такі килими. Раніше не лише килими ткали, а ще й малювали. Да, малювали, звичайно. На стіни чіплялися, украшали їхні садиби, будинки, кімнати. А ще будь-які туристичні групи, якщо вони забажають, тут покажуть справжнє дійство, фольклорне, народне. І ось невеличкий фрагментик, ми вам зараз демонструємо, як прибирають наречену. На неї одягають вінок, і що далі? Звати її Діана. Вона сама все проспіває. Зелена я та й добровонька, зелена я та й добровонька. О, я тебе дає.
Дуже дякую. Нас залишається дуже мало часу. Хочеться розказати ось ці, ось не лише такі вінки робили, а ще й робили вінки з чого? З парафіну. З парафіну. Так. Це ваша творчість. Наша творчість. Тетяна Пироженко, одна з засновниць проєкту. Перед вами світлини наших жінок, яких я всіх до однієї знаю. Вони виходили заміж у вінках воскових, традиція, яка прийшла до нас з Європи, коли принцеса Діана виходила заміж, для неї зробили особливий віночок. Цей віночок був з перлів і квітів апельсину. Але перли залишилися і недоступні були для всіх людей. А квіти... Купити можна такий вінок? Такий купити можна вінок. Тобто ви про підприємництво не забуваєте? Ні, ну звичайно. Удачі вам. Ми пішли. Ми хочемо, щоб наші майбутні наречені відновили традицію і були уже у воскових весільних віночках. А у нас у ранок марафон, у зроблено в Україні, є своя традиція передавати подарунки один одному. Ось вчора це Олександр Поляков, голова територіальної громади міської Новоодеської. Ось це козина ферма в селі Музиківка біля Херсону. Вони там під обстрілами, кози гинуть, але бізнес залишається. Це вам. Дякую. Я не знаю, як ви поділите між цією громадою, але по шматочку кожному буде. Я хотів би подякувати за подарунок і передати від нашої громади подарунок, який зроблений нашими майстрами. Це весільний букетик нареченого і тут трави нашого українського півдня. І також передати медяник, який зроблений нашими теж кулінарами із емблемою проєкту «Химери дикого степу». Дякую вам. А взагалі наш український степ з його пряними запахами полину, чебрецю, він дарує відчуття свободи, дарує відчуття незалежності. І саме проєкт «Дикого химери дикого степу» направлений на те, щоб це все передати нашим українцям, щоб показати, які тут культурні традиції, які в нас живуть люди, майстри і наші краєвиди. А найкраще самому приїхати, пересвідчитися, залишити і гроші, і частинку своєї душі, і ви отримаєте неповторний заряд бадьорості і пам'яті на все життя. Це неймовірно тобі. Просто. Це настільки насичений був репортаж, настільки багато інформації. Мене особисто дуже вразили парафінові віночки. Вони настільки витончені, красиві, якісь, наче дійсно з якогось коштовного камінця, але при цьому невагомо легкі. Це відверто було враження. Але хочеться, щоб було набагато більше туристів. Ми знаємо, що подібні бувають ось такі культурні простори під Києвом, наприклад, і вони завжди наповнені туристами. Тому хочеться дуже, щоб і тут були натовпи туристів, які поважають, люблять, цінують і розносять цю нашу культуру. Я це зараз, Валюша, от Нестор Бондаренко, оператор, він погоджується зняти процес виготовлення цих віночків, і ми ще пізніше покажемо цю історію. Клас, дякуємо тобі, Костя. Це дуже цікаво. Дякуємо Костянтину Грубичу, який досліджує нашу Україну, наші українські бізнеси, які тримаються десь на ініціативі, десь на власних бажаннях, а десь навіть на справжньому азарті, бо це дуже красиво і дуже хочеться, щоб це ще знаходило своїх поціновувачів. До речі, про мальовані килими я вперше теж почула. Я так